вітання усім глядачам телеканалу «Центральний» у студії з підсумками спортивного тижня я, Крістіна Брігіда. Українка Дар'я Білодід – срібна призерка чемпіонату Європи з дзюдо. Змагання проходили у Лісабоні. На шляху до призового місця Білодід перемогла італійку Франческо Мілані, словенку Стангар Марусу, росіянку Ірину Долгову. У фіналі українка мала виходити на поєдинок проти представниці Косово Дістрії Красники. Проте через отриману травму у півфінальній сутичці Білодід відмовилася від участі у фіналі і задовольнилася лише другим місцем. Українки виступили на Кубку світу з художньої гімнастики у Ташкенті. Участь у змаганнях взяли віце-чемпіонка юнацьких олімпійських ігор Христина Погранична, віце-чемпіонка Європи у команді Вікторія Онопрієнко, а також національна збірна команда в групових вправах. За сумою балів за 4 види – обруч, м'яч, булави, стрічка – Христина та Вікторія показали у багатоборстві 10-й та 13-й результат відповідно. У фіналах Христина Погранична показала 7-й результат з булавами та стрічкою. Вікторія Онопрієнко стала 6-ю у фіналі зі стрічкою. Українські груповички показали у багатоборстві 6-й результат і кваліфікувалися в обидва фінали. Першими стали господарки турніру, друге місце посіла команда Ізраїлю, а третіми стали білоруски. У Кубку України з футболу визначилися фіналісти. У першому півфіналі київське «Динамо» без проблем обіграло «Агробізнес» із Волочиська. Три м'ячі команда Мірча Луческо забила супернику. Відзначилися Богдан Леднєв, Артем Бісєдін та Віталій Буяльський. У другому півфінальному матчі зустрічалися Олександрія та Луганська «Зоря». Основний час гри для них закінчився з рахунком 1-1. Додатковий також не виявив переможця. А в серії пенальті «Фортуна» була на боці Луганської «Зорі». Тому у фіналі Кубка України цього року зіграють «Динамо» та «Зоря». ВК «Решетилівка» у суперлізі. Три перемоги у перехідних матчах відкрили для команди Сергія Поберещенка шлях до найвищого дивізіону українського волейбольного чемпіонату. Вирішальні ігри для «Решетилівки» відбулися у Полтаві. Наша знімальна група побувала на них. Полтавська битва за суперлігу. На майданчику спорткомплексу ПЗМС зійшлися МХП «Вінниця» із Тростянця та ВК «Решетилівка». Лише дві перемоги відділяли одну з команд від суперліги. У першому матчі свою гру суперникам нав'язували решетилівці. Зі стартового свистка вони почали набирати темп. Потужні подачі на виліт підтримував надійний захист на блоці. Це дозволило підопічним Сергія Поберещенка виграти з великим відривом у рахунку – 25-14. МХПХ команда теж, вони хоч і молоді хлопці, але такі амбіціозні, злі, зубасті, молодці, молодці. Тяжело з ними грати. Те, що вінничани можуть показувати зуби на майданчику, решетилівці переконалися вже у другій партії. Саме гості задавали темп гри у другому сеті. Приблизно всередині партії Вінниця почала швидко набирати очки, вміло користуючись помилками суперників. Це вилилося на табло 19-25 у цьому сеті і знову нічия 1-1 за партіями. У третьому проміжку гри до середини партії Решетилівка створила собі непоганий гандикап, виграючи у суперників 14-8. Тримаючи команду МХП «Вінниця» на оптимальній для себе відстані, підопічні Сергія Поберещенка завершили цю партію на свою користь – 25-21. Четверта партія стала вирішальною у цій грі. У ній Решетилівка не залишила своїм суперникам жодних шансів. Знову ж таки, зі старту вирвавшись вперед, збавляти оберти її гравці не збиралися. 25-16 і 3-1 за партіями. Перемогу у цій грі святкувала Решетилівка. Саме головне, що всі хотіли грати і всі хотіли виграти. От це найважливіше. І всі вийшли на площадку не грати в волейбол, а виігрувати. От це... Самий головний настрой, який тільки може существувати в волейболі. Таке бойове налаштування допомогло решетилівці переграти своїх суперників і в наступному матчі проти Вінниці. Відтак, маючи у своєму активі три перемоги, ВК «Решетилівка» виходить до Суперліги чемпіонату України. І в наступному сезоні команда Сергія Поберещенка гратиме в елітному дивізіоні українського волейболу. Крістіна Брігіда, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Полтавсько-Вінницький двобій відбувся і в чемпіонаті України серед жіночих команд. ВК «Полтавчанка» приймав «Білозгар університету» у двох перехідних матчах за суперлігу.
Полтавки відстоювали своє право грати у найвищому дивізіоні. Вінничанки прагнули повернутися в еліту українського волейболу. У першому матчі тріумфувала команда «Білозгар». Репортаж з другої гри – далі у випуску. На цей недільний матч полтавчанка виходила вже маючи за плечима одну поразку. Напередодні команда Анатолія Воліченка поступилася Білозгар університету з рахунком 1-3. Другу свою зустріч колективи розпочали рівно. Різниця у балах до середини першої партії була лише в 1-2 м'ячі. А от за рахунку 16-18 полтавки включилися у гру і почали стрімко втікати від своїх суперниць. Звівши гру до рахунку 24-23, полтавчанка зуміла дотиснути вінничанок і перемогла у партії 26-24. Далі був ще один сет, який собі в актив записала саме полтавчанка. Розгортався він за тим же сценарієм, що й попередній. Спершу полтавки нас доганяли, потім зрівнювали та відривалися у рахунку. Як результат – 25-22 на табло на користь господарок майданчика. У третій партії, здавалося, полтавчанка мала б вирішувати результат поєдинку. І до середини сету все складалося якомога краще на її користь. Проте за рахунку 18-14 команда «Білозгар» продемонструвала справжній волейбольний камбек. Після чергового тайм-ауту вінничанки просто понеслися вперед, забиваючи все нові й нові м'ячі. Відтак у цій партії перемогу святкувала саме команда Юлії Якушевої – 23-25 і 2-1 за партіями. Це чисто женський волейбол, женська психологія. Дівчатки подумали, що вже гра зроблена, але і тут трохи слабинку дали. В женському волейболі часто зустрічаються такі речі. І у нас команда більш опитна, але фізично немножко подсіла. А дівчонки почувствовали кураж. І з 22-17, звісно, треба виігрувати партію, виігрувати гру і повертатися в переігру. Четвертий сет також був за вінничанками 20-25. І в тайбрейку міцнішими нерви виявилися у команди «Білозгар університет». 11-15 і 2-3 за партіями на користь Вінниці. Я виграв. Моя команда виграла. Це найголовніше. Тяжело. Ви все бачили, я не буду коментувати всякі гадості. Дівчинки Полтава, їм теж треба було, вони молодці. Але мої сьогодні краще. Мої проявили, я вважаю, бойцовські качества. Я ними горжусь. Я боєць і заставляю їх бути бойцами. І це найголовніше в житті. Будуть бойцовські качества, вони будуть вчитися, вони ще молоді, у них все впереді. Тому сьогодні ми герої. Після матчів у Полтаві Білозгар університет має дві перемоги. До того, аби повернутися у Суперлігу, їм не вистачає ще однієї звитяги над полтавчанкою. Ми завжди, полтавчанка завжди бореться за кожен м'яч, за кожне очко, за кожне виступлення, за кожну партію. Будемо боротися. Нова гра з нового листа. І їх впевненість вже одною ногою в Суперлігі для них може зіграти теж злу шутку. Крістіна Брігіда, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Ворскла впевнено перемогла Луганську «Зорю». Матч 22-го туру відбувся на стадіоні імені Олексія Бутовського. Полтавці потішили вболівальників 4 забитими голами. Руслан Степанюк забив перший гол, а Владислав Кулач оформив хет-трик. У другому таймі білозелені забили ще один гол, щоправда, у свої ворота. Олів'є Тіль зрізав м'яч у рамку різника. І вже у додатковий час футболіст «Зорі» Денис Фаворов встановив остаточний рахунок у грі. 4-2 – перемога Ворскла. Що з приводу цього матчу говорили на прес-конференції тренери обох команд, далі у випуску. Поздравляю Ворсклу з победой. Вони були більш такі агресивні перші хвилини, що вилилось в голи, які вони забили. Звісно, необ'яснимий провал через центр. Убігали, хороші можливості мали. У нас якийсь момент, навіть якщо які і були, ми неправильно розпоряджались, ну, потом успокоились, но уже было поздно. Да? Так что закономерная победа Ворсклы. Установка была, потому что сегодня было как никогда. Те бойцы вышли, которые у нас умеют отбирать. Не играют за счет свободных мячей, не принимают. Все отбирают. Был 11 человек, начиная от нападающих, которые отбирают. И у нас получилось накрывать. Накрывали, старались, отбирали в центре поля и забивали гол.
Після матчу з «Зорею» Владислав Кулач одноосібно очолив список бомбардирів української прем'єр-ліги. На його рахунку 13 забитих м'ячів. У найближчих переслідувачів – динамівця Віктора Циганкова та футболіста Миная Анатолія Нурієва – по 10 голів. До того ж, експертна рада української прем'єр-ліги визначила Кулача найкращим гравцем 22-го туру. Кращим тренером туру став Мірча Луческу, чиє «Динамо» перемогло «Шахтар». Полтавка Марія Дяченко – призерка міжнародного турніру з плавання. У Києві днями відбувся Multination Junior Swimming Meet. Як повідомляє інтернет-видання «Полтавщина Спорт», наша спортсменка стала срібною медалісткою на дистанціях 200 метрів батерфляєм та 200 метрів комплексним стилем. На дистанції 200 метрів батерфляєм Марія фінішувала другою з часом 2 хвилини 17 секунд і 68 сотих секунди. Друге срібло Марія здобула на дистанції 200 метрів комплексного плавання. Тут полтавка фінішувала з часом 2 хвилини 19 секунд і 65 сотих секунди. У Полтаві відбувся чемпіонат України з картингу у категорії Rotax Max. Це особливий тип двигунів, встановлений у картах. Змагання на картодромі Лтава відкрили сезон для пілотів у цій категорії. Як проходили перегони, бачила наша знімальна група. У неділю з самого ранку на картодромі Лтава гуркотять мотори. Полтава приймає перший у цьому році етап чемпіонату України з картингу у класі Rotax Max та чемпіонат України з картингу Дніпропетровської області. 64 учасники, найменшому 5 років, найстаршому 63. Відповідно до вікових категорій учасників і їхні завдання на трасі. Каждому пілоту виділяється время, ну не время, у них є від класу картів, залежить кількість кругів. Тобто, определенне кількість кілометрів вони повинні проїхати на трасі. Тобто, молодші у нас діти їдуть там до 5 кругів, старші їдуть по 18-22 круга. Швидкості, які можуть розвивати карти на дистанції, сягають 96 кілометрів на годину. Проте такі цифри не лякають учасників змагань. Семирічний пілот Марк Швайковський каже, тут головне виконувати настанови тренера. Не страшно, обгони теж не так страшно, треба просто вчитися, щоб тренер вчив їздити. Марк Швайковський на цих змаганнях захищає честь Полтави. Так само на рідному картодромі цього разу виступає Святослав Онищенко. З юними пілотами спілкуємося у Святая Святих – спеціальному боксі-гаражі. Саме тут механіки чаклують над картами, підкручують гайки, заливають бензин, змінюють шини. Якісна підготовка карта плюс систематичні тренування дозволяють пілотові щоразу показувати високі результати. Не з чуток знає про це семирічний Святослав. У його колекції чимало нагород. 43 кубка і кілька медалей. А розряд? Перший. Золотий. От і цього разу Святослав Онищенко фінішував першим, а його друг Марк Швайковський – третій. Переможців та призерів на чемпіонаті України з картингу визначають на кожному з етапів. Їх, до слова, цього року планують провести 6 у різних містах. А от за підсумками всього сезону для найкращих картингістів є свій приз. Кожен рік Rotax Max розігрує путівки на чемпіонат світу. Кожен рік у нас від нашого чемпіонату їде 3-4 человека на чемпионат мира. В связи с карантином в прошлом году выездов не было, а позапрошлый год ездило 5 человек. Кристина Брігіда, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». А в Кам'янському минулими вихідними пройшов перший етап національної серії України United Time Attack серія 2021. Це перегони, де учасники змагаються не у відкритій боротьбі, а намагаються показати кращий час одного кола. Учасники перегонів демонстрували швидкість у 7 класах. Пілоти з різних міст України – Одеса, Харків, Дніпро, Полтава, Миколаїв та інші. Полтавські спортсмени у заїздах на картодромі «Дніпрокарт» посіли 2 перших місця. У класі «Аведе Лайт» тріумфував Геннадій Лук'янчиков. За 2 кращих кола він показав час 2 хвилини 6 секунд і 81 сота секунди. Причому полтавський пілот встановив рекорд траси – 1 хвилина 2 секунди 71 сота серед авто класу «Аведе Лайт». У класі «АВД» першим фінішував Дмитро Білогубцев. Його час проходження двох кіл –
2 хвилини, 2 секунди, 84 секунди. Також Дмитро став третім у класі суперспорт. Наступний етап змагань «Юнайтед» та «Матак» серія заплановано провести у Полтаві. Орієнтовні дати стартів – 8-9 травня. На якій би швидкості не проходило ваше життя, вмійте радіти кожній його миті. На сьогодні я, Крістіна Брігіда, прощаюся з вами. Вболівайте за наших та дивіться програму «Спорт» вже за тиждень о цій порі на телеканалі «Центральний».